На Слов'янському курорті продовжує працювати пункт незламності. Тут, як і раніше, мешканці можуть отримати гарячі обіди. Маленькі діти разом із батьками під керівництвом педагогів займаються творчістю. Дорослі та школярі можуть зайти до мережі інтернету та почитати новини чи позайматися по шкільній програмі. Однак сьогодні до пункту незламності завітали незвичайні гості. Сюди приїхали представники ротарі-клубу. Rotary International – це міжнародна організація, заснована понад 110 років тому, мета якої – об'єднати ділових та професійних лідерів для надання гуманітарних послуг та сприяння доброзичливості та миру у всьому світі. Ось і цього разу учасники ротарі-клубу «Ужгород» подарували дітям планшети, які допоможуть їм у навчанні. Розумієте, є такі, як сказати, застосунки, які можна відкрити, наприклад, тільки через планшет. І через Zoom, коли там діти общаються, на комп'ютерах не встановлено. Тому на планшеті це зробити легше, тому діти теж можуть проходити і користуватися планшетом. Можна малювати на планшеті, тому я думаю, це набагато розширить можливості дитини під час підготовки до школи та вже ті діти, які навчаються у школі. Спонсором даного проєкту виступили угорський ротарі-клуб «Данубія Чойош-Палуш» завдяки співпраці з Міждержавним комітетом «Україна-Угорщина». У нас дітки займаються, і у нас вже школьники є, які будуть ще на підготовительні заняття, які ходять. Їм, звісно, дуже допомога така. Спасибо огромне. Возникла така проблема, ви знаєте, ви як сказали, що ви привезли, це просто така радість в душі. У дитини зламався комп'ютер, і тому вона зараз в цьому телефоні, дітей не видно, вона займається, все, плохо всіх побачила. Понимаете, це така радість буде, огромне спасибо, ви просто як сонце в небі. Не залишили ротарійці без уваги і майбутніх школярів. Дівчинка Марія цього року готується піти у перший клас. І цей планшет стане їй дуже у нагоді. Ух ти, який планшет! Спасибо! Бо я завжди таком мечтала. А цей гаджет відправиться Івкові Вікторії, учениці Слов'янської школи мистецтв, яка зараз евакуювалася від бойових дій у Дніпропетровську область. Однак продовжує навчання та бере участь у міжнародних конкурсах. Хочеться щиро подякувати всій команді «Ротарі-клуб Ужгород», президенту клубу Тетяні Андрусь та натхненнику та організатору даного проєкту, голові Міждержавного комітету «Україна-Угорщина» Роберту Рояк, які пліч-опліч з членами «Ротарі-клуба Слов'янськ» та його президентом на 23-24 роки Героєм України Віктором Смірновим, вже не вперше реалізували успішний гуманітарний проєкт у Слов'янську та регіоні з моменту повномасштабного вторгнення. Завдяки таким людям дійсно розумієш, що ми всі – одна країна. І гасло організації Rotary International «Служіння понад власне я» надихає і інших допомагати один одному.